15 лютого в Україні день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Серед них і військові, які виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Обмежений контингент радянських військ провів там 10 років. Ця війна коштувала життя 1,5 мільйона людей. До роковин виведення радянських військ з Афганістану у Кам'янському презентували експозицію «Болюча пам'ять афганської війни». Це була військово-політична акція. Да, але ми не маємо права засуджувати військових, бо вони виконували свій військовий обов'язок. Ну і, звичайно, не треба надто героїзувати цю війну, бо вона була на чужій території. Невиправдана та чужа війна, розповідає авторка виставки, тільки Кам'янському коштувала 13 життів. Це були хлопці від 18 до 20 років. В експозиції представлені їх фото, листи до рідних та особисті речі, свідки тих подій. Серед унікальних експонатів – форма Анатолія Воробйова, картина, присвячена Олександру Стовбі. Є тут і захисна каска Костянтина Писаренка, з якою чоловік пройшов афганську війну, а у 2014-му був з нею на Майдані. Коли ми говоримо про афганську війну, безумовно, можна звернутися і до оцінок як політиків, так і істориків, так і військових. Я почала, мабуть, з тої оцінки, що зробив генерал Громов, який командував 40-ю армією, яка виходила з Афганістану тоді в 89-му році, коли він в 2008 році сказав, що це була справді невиправдана війна, вона не потрібна зовсім була. Захищати революцію в Афганістані направили понад 150 тисяч українців. Більше 3 тисяч з них загинули. 8 тисяч повернулися пораненими або скаліченими. Уже вдома від ран, хвороб і самогубств померли понад 4 тисячі українських афганців. Виставка «Болюча пам'ять афганської війни» експонуватиметься в музеї до кінця лютого. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».